Так, привіт. І у нас урок математики. І на сьогоднішньому уроці ми продовжуємо з вами вивчати трикутники. І взагалі сьогодні будемо говорити про те, які є види трикутників. Отже, розпочинаємо. Записуємо 14 березня. Класна робота. 14 березня. Класна робота. Записали, так? Розгортаємо, будь ласка, підручники на сторінці 85, сторінка 85 відкриваємо. Отже, так. Сторінка 85, виконуємо номер 196. Пишемо номер 196. Отже, є. Так. Що ж, читаємо. Накресли три промені, що мають спільний початок, так, щоб один з утворених кутів був розгорнутий. Якими є інші кути? Отже, що ми маємо перш за все з вами ставити? Так, точку. Вірно, це буде точка у нас. Ми собі поставили таку точку, так, щоб її було добре видно. Тоді ми що робимо? Так. Ми наступне робимо, нам треба накреслити три промені, але має бути спершу два таки, щоб у нас утворився розгорнутий кут. Тоді що ми робимо? Так, малюємо спершу один промінь. Так, давайте собі пригадаємо, що ж таке промінь. Промінь – це відрізок, який має початок, але не має кінця. Так, отже, один промінь. І зараз буде у нас другий промінь. Так? Є. Отже, що в нас утворилося? Утворився розгорнутий кут. І ми маємо зараз що зробити? Намалювати ще третій промінь. Давайте знову з точки так собі малюємо ось такий промінь. Отже, що ми намалювали? Але нам потрібно підписати ці промені, так? В загальному, як вони будуть називатися. Ось це де в нас точка, де в нас є середина. Ми з вами будемо називати завжди точкою О. Тому ось тут ми будемо писати велику літеру О, що це в нас точка О. Далі, тут ми давайте назвемо точкою А. Так, велика точка А у нас. Записуємо. Тут вона буде у нас, давайте, точка К. Точка К, а тут у нас буде точка Б. Точка Б. Є. І нам треба зараз назвати ті кути, які у нас утворилися. Давайте ми з вами це і запишемо, які кути у нас утворилися. Отже, ми спершу є в нас який кут розгорнутий, те, що в нас вийшов. Як він? Який він є? К, О, Б. Тепер дивіться, коли у вас просять назвати, який утворився кут, ви називаєте, але називаєте так, щоб точка, через яку проходить, у вас була названа посередині. Тобто ми назвали спочатку К, так? Далі у нас є точка О, а потім Б. Ви можете сказати БОК, КОБ, не граю, але щоб точка була названа посередині. Тобто у нас що буде? К, О, Б, це в нас який? Буде кут? Вірно, це у нас розгорнутий. Добре. Далі, який в нас ще утворився? А, О, Б, так? А, О, Б, це буде в нас який? Правильно, гострий кут. І ще один у нас утворився, так? У нас тут було А, О, Б, а ось цей кут К, О, А. К, О, А, ось цей, це в нас який? Тупий. Пишемо К, О, А. Це в нас тупий. Так? Добре. Є. Тупий. Добре. З цим номером ми з вами розібрались. Виконуємо наступний. 197 номер. Записуємо номер. 197. Є. Отже, номер 197. Так, читаємо. Накресли гострий кут і від його вершини проведи промінь так, щоб на рисунку утворилися ще прямий і тупий кути.
Отже, спершу, що ми маємо зробити? Накреслити гострий кут. Креслимо гострий кут з вами. Так, давайте ми з вами накреслимо ось такий. Так. Є гострий кут. Добре, далі в нас що пише? Від його вершини проведи промінь так, щоб на рисунку утворилися ще прямий тупий кути. Отже, що ми маємо зробити? Значить, так, ми маємо що зробити? Накреслити ще один промінь з вершини. Де у нас є вершина? Так, ось тут у нас вершина, де з'єднано два промені, там утворилася і вершина кута. Отже, проводимо ще один промінь. Давайте ось так. Провели. Молодці, є. Отже, тепер нам потрібно назвати, так як ми робили це в попередньому номері. Там ми говорили, де в нас є з'єднання, де в нас точка, це ми як називаємо, точкою якою? Так, це в нас точка О. Точка О. Позначили точку О. Я тут всередині, це буде зрозуміло. Так. Добре, далі, давайте тут ми назвемо як. А нехай буде нас, так. Тут нас буде як? Б. Так? А тут буде в нас, нехай залишається С. Так? Є. Отже, ми назвали. Тепер ми маємо зараз назвати кути, які у нас утворились, і записати. Виконуємо те, як ми щойно робили. Отже, ми спершу малювали гострий кут. Де у нас є гострий кут? Так. А, О, Б. Це в нас є гострий кут, так? Ось так в нас утворився гострий. Записуємо. А, О, Б, гострий. Далі. Що в нас є? Який? А, О, С. Значить, що пишемо? А, О, С. А, О, С. Це в нас який є кут? А, О, С. Тупий. Тупий. Добре. І який? Б, О. Це прямий. Б, О, це прямий. Прямий. Є. Молодці. Це з вами розібралися з цим. Переходимо до номера 198. Отже, номер 198. Так, записуємо номер 198. Номер 198. Є. Читаємо. У нас є в 198-му два завдання. Перший. Накресли прямий кут, проведи пряму так, щоб одержати трикутник. Так, отже, що ми маємо накреслити зараз? Прямий кут. Креслимо з вами прямий кут. Отже, накреслили прямий кут. Так? Є. Що маємо далі? Провести пряму так, щоб одержати трикутник. І щоб одержати трикутник, ми маємо просто дві ось цих сторони з'єднати. Є. З'єднали. Отже, тепер собі запам'ятайте, такий трикутник називається прямокутний, тому що у нього є прямий кут. Трикутник із прямим кутом називають прямокутним. Бачите, у нас навіть ось тут в підручнику є в довідничку це. Тому собі давайте збоку запишемо, що це є прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Є. Далі що у нас сказано? Друге завдання, так? Накресли тупий кут. Так, креслимо з вами тупий кут. Отже, раз. Два. Є. Проведи прямо так, щоб одержати трикутник. Так, як ми робили щойно. Ви намалювали, так? І знову беремо, що робити? З'єднуємо. Отже, такий трикутник називається тупокутний. Записуємо. Зараз поясню, чому. Записуємо тупокутний трикутник. Тупокут.
Трикутник. Отже, чому топокутний? Тому що у нього кут є тупий. Якщо у нього є трикутник із тупим кутом, то такий трикутник називається тупокутний. Добре. Є. Далі нас дивимося 199 номер, але усно. Ми вже з вами про прямокутний трикутник поговорили, що це має бути прямий кут. Трикутник з тупим кутом теж, бо це має бути тупокутний, так? І є який трикутник? Гострий, так? Гострокутний. Чому називають гострокутний трикутник? Це тоді, коли у нього всі три кути є гострі. Якщо ви бачите трикутник і у нього три кути гострі, то такий трикутник називається гострокутним. Це зрозуміло, так? Отже, зараз ми з вами вивчили три кути. Трикутника. Прямокутний, топокутний і гострокутний. Так? Добре. Переходимо до наступних завдань. Але спершу домашнє завдання. Домашнє завдання у вас буде сторінка 86, завдання 200. Сторінка 86, завдання 200. Це перший номер. Ось цей. Вам треба назви кожен трикутник за його кутами. Так, це зрозуміло, що. І весь трикутник ви маєте назвати, який з них є. Це те, що ми тільки що вивчили. І знайти довжину третьої сторони. Якщо у вас є периметр кожного трикутника, є відомо дві сторони, вам буде легко знайти, що? Так, третю сторону. Номер 200. Так, продовжуємо працювати далі. Отже, дивимося зараз на 202 номер. Так? Отже, номер 202. Давайте будемо в нього усно виконувати. Отже, номер 202. Виміряй сторони кожного трикутника, доповни речення словами з плашок. Плашки – це наші такі довіднички, можна сказати, так, або довідка наша. У нас є що? Синій трикутник, зелений і жовтий. Давайте на них поглянемо. Отже, що ми можемо сказати про синій трикутник? Чи можемо ми сказати, що у нього три сторони є рівні? Чи можемо ми це сказати? Ні, правильно. Тому ми говоримо, що синій трикутник має усі сторони різної довжини. А тепер собі запам'ятайте, що якщо трикутник має усі сторони різної довжини, то такий трикутник називається різносторонній. Давайте це собі запишемо. Отже, пишемо. Пишемо таке. Пишемо. Різносторонній трикутник. Різносторонній трикутник має усі сторони. Має усі сторони різної довжини. Отже, записуємо собі, що різносторонній трикутник має усі сторони різної довжини. Запам'ятали? Це ще одні трикутники ми вчимо. Добре, це розібрались. Тому синій трикутник як ми можемо ми назвати? Щоб не називати синій трикутник як? Правильно, різносторонній трикутник. Якщо ми так назвали, значить що? В нього всі сторони, які різні. Молодці. Давайте дивимося тепер на зелений. Що я можу сказати про зелений трикутник? Так, що в нього що? Що в нього всі сторони рівні. Так? А якщо всі сторони мають однакову довжину і вони є рівні, то такі трикутники називаються рівносторонні. Тому пишемо рівносторонній трикутник має усі сторони однакової довжини. Отже, є рівносторонній трикутник, має усі сторони однакової довжини. Тому ми будемо називати вже не зелений трикутник, а який рівносторонній. Добре, і в нас є ще один, останній. Так? Що можемо поглянути на нього?
що в нас є відкритий трикутник у три сторони, так? І ще можемо сказати про сторону ЛК і ЛМ. Що вони є які? Що вони є рівні. Правильно, що ті сторони є рівні. Тому дві сторони є рівні. А якщо в трикутника дві сторони рівні, то такі сторони ми називаємо рівнобедрений трикутник. Точніше, називаємо трикутник рівнобедрений. Записуємо. Рівнобедрений трикутник має лише дві рівні сторони. Отже, давайте собі зараз узагальнимо все, що ми вивчили з вами сьогодні про види трикутників. У нас є який? Тупокутний трикутник – це коли що? Одна сторона в нас є який? Тупий кут. Добре, гострокутний трикутник – це є який? Гострокутний. Так, це коли що у нас? Всі три кути є гострі. І є прямокутник – це коли що у нас є прямий кут. Добре. Наступне ми вивчили з вами різносторонній трикутник. Це коли у нас, це коли трикутника усі сторони є різні, так? Вони мають різну довжину. Є рівносторонній трикутник. Це коли всі сторони трикутника є рівні, мають однакову довжину. І є у нас рівнобедрений трикутник. А рівнобедрений трикутник – це коли трикутник має лише дві рівні сторони. Отже, добре. І ще на домашнє завдання у вас буде номер, сторінка 88, завдання 207-208. Отже, сторінка 88, номер 207 і 208. На домашнє завдання вам три номери. Я зараз ще раз запишу які. Отже, домашнє завдання. У вас є номер, буде номер у вас 200, 207 і 208. Є. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху у виконанні. Бувайте!